Чи не щороку у спортивний комплекс «Металург», що у селищі Дина свого заводу, вкладалися гроші. Ремонтували дах, ладнали опалення, душову кімнату та світло. Але капітального ремонту ця більше ніж 30-річна будівля ще не знала. Через тривале протікання даху у приміщеннях було дуже волого, тож не дивно, що фарба на стінах позлуплювалася, а дерев'яний настил на підлозі з'їв грибок. Цього ж року на останній сесії міської ради на ремонт споруди виділили деякі кошти. Їх планують розподілити раціонально, аби полагодити найбільш проблемні місця. По локальній сміті, яку ми зробили місяць назад, це локальна смета, повністю на ремонт стін і всього остального, і кінчає полами, по той сметі потрібно 887 тисяч. Зараз на сесії виділили 650. Ці гроші ми плануємо зробити зараз ремонт все-таки стін, освітлення, отоплення, і потім в кінці кінців прийти до полам. Та на ремонт всього приміщення цих грошей не вистачить. Необхідно ще 200 тисяч гривень на відновлення підлоги. Але відремонтувати покриття відразу не вдасться. Розпочнуть зі стін та стелі. Слід зазначити, що дерев'яний настил частково вже відновили місцеві підприємці та спортсмени-тенісисти. Решту мають полагодити за кошти міського бюджету. Не залишили без уваги і тутешню хатинку – малий зал важкої атлетики. На придбання будматеріалів для її ремонту планують витратити 50 тисяч гривень з вже виділених бюджетних коштів. Этому залу уже в районе 60 лет. Здесь мы пытались сделать ремонты, но в связи с тем, что в том году у нас были проблемы с водой, мы закачали систему, опломбировали, то есть готовились к весеннему, ну, к зимнему периоду, но в октябре были морозы, у нас порвала систему отопления и потекло потолок. Тут что ремонт мы раньше делали, он был нарушен. Вже закупили гіпсокартон та батареї, відновили опалення та його розведення на горищі. Але, як зазначає голова спорткомітету, більшість матеріалів та самих ремонтних робіт – це допомога підприємців та спортсменів. Ми ж надалі слідкуватимемо, наскільки якісно вдасться відновити цей спорткомплекс на зазначені кошти.